Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Восьмирічна дитина впала із закинутого корівника в селищі Зоря Рівненського району у суботу ввечері. Її госпіталізували до реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні, яку ви бачите на екранах. Лікар Сергій Ущаповський далі дверей відділення вчора нас не пустив. За коментарем порадив звертатися з понеділка. Пресофіцерка Нацполіції Ольга Ангелова повідомила, що падіння дитини зареєстровано як нещасний випадок і кримінальне провадження не відкриватимуть. Утримує дитину єдина родичка бабуся. Батька немає, а мати позбавлена батьківських прав. Ми розшукали контакти бабусі, але їй складно спілкуватися через емоційний стан. Вчора Ніна Миколаївна повідомила, що Андрійка готують до операції. Також додала, що немає грошей і фінансово у цій ситуації беззахисна. Трещина в голові. В голові трещина. То я нічого не можу вам зараз сказати. Скільки що... Сказали, от операцію робити. Він сирота, я його опікуном. Його мама покинула, тата нема в нього. Він разом із друзями перебував на території села Зоря, так, на одному із там завершених будівництв. Він впав з висоти 5 метрів, так, і вдарився в голову. Його доставили в лікарню з відкритою черепно-мозковою травмою, так, у край важкому стані, він був без свідомості. На щастя, сьогодні він вже прийшов у свідомість, почав розмовляти. Поки що його стан стабільно важкий. Станом на цю годину у стані хлопчика простежується позитивна динаміка. Про це нам телефоном повідомив черговий лікар реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні, який відмовився назвати своє ім'я. Дворічна дитина травмувалася у дорожньо-транспортній пригоді у Дубно. Про це розповіла пресофіцерка Нацполіції області Ольга Ангелова. На вулиці Сурмичі районного центру у суботу 26-річний місцевий житель автомобілем ВАЗ виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з опелем Вівару. Від удару мікроавтобус перекинувся в кювет. Дворічного сина керманича ВАЗівки доставили до лікарні із забоями та підозрою на струс мозку. Водії обох автівок не травмувалися. Під час освідування водія ВАЗівки стало відомо, що він також перебував у стані алкогольного сп'яніння, це 1,5 проміле. Разом з тим, після надання медичної допомоги дитини, батько разом із матір'ю забрали дитину із медичного закладу. Про результати роботи комісії, яка перевіряла готовність рівненських шкіл до нового навчального року, про встановлення нових меблів за системою «Нова українська школа» та про свято першого дзвоника, розповість сьогодні заступниця міського голови Рівного Галина Кульчинська. Прес-конференція відбудеться у залі Рівненського медіа-центру. Початок о 13:00. Архітектурно-будівельна рада погодила для подальшої розробки детальний план території в районі вулиці Замкової у Рівному. Мова про земельні ділянки площею 2,5 гектари, де зараз розташовано речовий ринок. Там архітектор Мирослав Чабак запланував розташувати архітектурно-діловий центр, низку багатоповерхових житлових будинків та культурно-освітницький центр. Для автівок передбачив підземний паркінг. Також на місці ринку запланували озеленення 40% території. Після обговорення більшість вирішила підтримати проект, оскільки для реалізації він має отримати ще багато різних погоджень. Повністю перший поверх, включаючи житлових будинків, плюс громадсько-культурний центр князів Острозьких, його це повністю всі будуть приміщення громадського призначення. З 3 по 10 поверх чи 12, то ми сьогодні будемо рішати містобудівельною радою розмістити житло. Заледве, що в міста знайдуться кошти, щоб реалізувати такий проєкт, але отут вже можна за рахунок будівництва житла залучити кошти інвесторів. Люди, ми сьогодні там зайшли на територію, дайте інтерв'ю, що ринок буде. Звісно, буде. Безумовно, він є, був і буде, а як же ж? Треба жити, купляти, торгувати, продавати. Ми говоримо, що да, от хочемо і зробимо інвестори. Це на перспективу, в принципі, так? Ну, безперечно, ми маємо все це якось врахувати.
Третє місце посіла команда Рівненського спортивно-технічного клубу на першому етапі міжнародної ліги з підвею, що відбувся в угорському Надьхалаші. Найкращим у складі нашої команди став Марко Левішин – 9 пунктів. В активі Віталія Лисака – 8 пунктів. По 3 пункти привезли Назар Федорчук і Назар Ткачук. Перемогу святкувала чеська команда Маркета з Праги. Другими стали господарі треку угорці. Четвертими – гонщики зі словацького Жарновіце. Другий етап міжнародної ліги з підвею відбудеться у Рівному 24 серпня. Початок гонки о 17:00. Четвертої поразки у чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги зазнав рівненський «Верес». На виїзді рівняни поступилися «Калушу» 0-1. Долю зустрічі вирішив гол, який у свої ворота наприкінці першого тайму забив оборонець «Вереса» Олександр Логінов. Після 5 зіграних матчів в активі рівненської команди – 1 очко, 1 забитий гол і останнє місце у турнірній таблиці. Гру наступного туру «Верес» проведе на стадіоні «Колос» у Млинові 26 серпня проти Ужгородського «Минає». І це поки що все. Я прощаюся з вами до наступного випуску новин о 13:30. А після прогнозу погоди у цій студії знову з'явиться Оксана Жужельська. Побачимося.